Для мене ОТГ це зміни, зміни, які вже давно треба робити. Воно жашки далеко не йдіть, в них вже 3 ОТГ створені, ще 2 буде створені. Подивіться, які в них дороги, подивіться, як все в них зроблено. Не буде, треба поїхати. Мені сьогодні рекламували, може, коли там на об'їзні дві ямки знайдете, каже, то все. От вам і показник. Для мене ОТГ, розумієте, дуже багато. У нас картинка лишилася стара. Багато керівництва, багато людей, я не знаю, які там і чим задіяні. Ці всі речі треба передивлятися, тому що якщо ми хочемо стати самодостатніми, нам рано чи пізно прийдеться вибирати чи 50 працівників, яким нема що заплатити, чи 10 працівників, які будуть мати достойну оплату і працювати достойно. Тобто скорочення штату, скорочення виконавців. Десь мені сподобалося з одним із з одною з керівників тут в районі. Розмовляв, вона каже, ну хороший хлопець, але всикається. Понимаєте? Тобто дуже багато людей, які якби, ну, да, хороші, але ж треба робити щось, а не бути хорошим. А що вона мала на увазі? Під цією приказкою. Ну, ні рішучості, ні бажання. До обіда отбув номер і день пройшов, і слава Богу. Чай попив. Чай попив, а в обід уже якби і не чай. Так. Я за створення АТГ, за ті зміни, тому що без змін, розумієте, це вже буде площадка, з якої можна вже всіми самостійними побули 28 років. Ми все всі бачимо, що ми хочемо, що можна з цієї площадки стартувати. А якщо ми будемо там старатися зберегти те, що нам, ми ж бачимо, що з кожний рік хуже, села якби, самі по собі вимирають і тому подібне. Будівництво стадіону, я вже говорив, коли з вчителями спілкувався, да, що якщо я молодий батько, я ж теж дивлюся і вибираю, а як де моїй дитині, чи в школу дасть йому якісну освіту, чи не якісну. Чи коли він там вчитель 10 предметів веде, чи коли конкуренція є на місце вчителя, і який дуже старатися і працювати з цими дітьми. Я дивлюся, де цій дитині є відпочити, чи не має відпочити. Чи тут є якась можливість йому навчитися там той же самий футболера, чи немає. Тобто це дуже такі речі. Це ті речі, які приводять до того, що чому мені тут жити? Я поїду в місто, в мене там буде і відпочити, де я собі і те зроблю, там, і каток, і басейн, і всі ці речі. Через те, перше, це до чого треба стремитися, створити такі умови, щоб появилися, що ми будемо утримувати людей. Паралельно місту шукати інвесторів, які будуть створювати робочі місця. Але це все тільки в комплексі можна робитися. Ну, коли не доводиться переконувати всіх. Чи... Ну, я думаю, переконувати однозначно все рівно треба. Ну, тому що це смішна історія. Це ж поїхали ми розмовляти з огороди. Дамо, не дамо там. Ну, я розумію, що якби ругатися під стадіон. Да, сваритися не будемо. І коли жалуються, що об'їзна погана дорога. Я кажу, о, в мене тут така ідея. Знаю, як це зробити. І шанс тоді нас цю дорогу зроблять, тому що місцевий бюджет не потягне. Там десь, я думаю, під 40 мільйонів десь це все задоволення должно коштувати. І реально, що це треба, щоб там. Робила область, як мінімум. І, значить, мені тут, то в мене ями тут, та як це воно? Я кажу, от є така ідея, і, в принципі, можна зробити. То це ще більше машин буде їздити. Та на що це дорога нам? Ти що? І це з такими очима отаку на мене дивиться, я не розумію. Значить, сказав правильно, що зробити хочу дорогу, а вийшло, що неправильно. Тому що, то в мене і так хата, це каже, там тріщить, а це ж поїде більше машин тут. Через те, якби, ну, от,
треба буває самому приймати рішення в таких справах. Тому що є питання, які якби, з погляду тей, там, хто там бачить це по-іншому, воно неправильно, але він так бачить.